Усім привіт! Хочу вам показати ідеальний літній комплект від українського бренду MAC Baby. Це такий легесенький, натуральний льняний комплект. В складі у нас 100% бавовни. Повітряний матеріал саме класно підходить для спеки, адже в ньому тіло максимально дихає. Бачите, дуже класно ззаду для зручності при одяганні. Ось такий невеличкий гуцочок, маємо мінімалістичну вишивку і комфортні шортики на пояс гумочці з великими накладними кишеньками. Дуже приємний матеріал, усім рекомендую. Придбати можна на нашому сайті ilovemami.com.ua.